Нестандартно пропагують альтернативні джерела енергії. Франція та Казахстан разом організували тримісячний велопробіг під назвою «Сонячна мандрівка». 33 велосипедисти стартували із французького міста Шамбері і мають фінішувати у Казахстані. Кожен турист вибирає маршрут самостійно і за час мандрівки подолає 10 тисяч кілометрів. 25-річний Аскар свій шлях проклав через Україну і з собою взяв найнеобхідніше – намет, змінний одяг та велосипед, до якого прикріплено великі сонячні панелі. У поїздці вони живлять ровери, і швидкість більша, і затрат людських менше. Це основна ідея організаторів, які хочуть продемонструвати, що з допомогою сонячних батарей можна долати великі відстані. Аскар за місяць вже проїхав 4 тисячі кілометрів. Проїхав Італію, Словенію, Венгрію. Тепер направляюсь в Молдавію через Чернівці, потім Кишинів. Полная автономка, то есть спальный мешок, палатка, примус, 2 газбаллона, думаю, мне до Астаны хватит. И теплые вещи, конечно.